Новини на телеканалі «Сіріус». Найважливіше у випуску. Повісився на власному горищі і не залишив передсмертної записки. Поліція розслідує смерть голови села Лалово на Мукачівщині. Конструкцію розікрали, а ремонтувати – нікому. Обійстя мікрорайону Підлипники Оноківської сільради підтоплює через напівзруйновану, безгосподарну дамбу. Юна розумниця – школярка з Мукачева перемогла на міжнародному конкурсі з української мови та здобула президентську стипендію. Яскраво та видовищно. Найцікавіші моменти вечірнього святкування Дня Мукачева в Паланку – далі. Повішеним на горищі у власному будинку 58-річного голову села Лалово Миколу Бесагу знайшла дружина близько 7-ї вечора. Новиною про самогубство односельчани шоковані. Ой, ми всі в шокові, я не знаю, що тут з ним сталося. Дуже файне. Но даже и допомогал, вот когда мы мусор собирали, когда вот был день тот субботник, это что? Дуже честный был. Ну, такой, ну, справедливый, тихий. Не то, что... Не знал, как тут это могло стать. Сусіди розповідають, родина була благополучною, ані сварок, ані поятики не помічали. Бачили ще не щодня. Микола Бесага був завжди ввічливим та бадьорим. Хороша людина, спокійна, розважлива, розсудлива. Люди обрали його головою, довірили йому село, довірили йому багато справ. Не знаю, в чому діло. Ну, розумний чоловік, бо та що, та він ніч не робить. Ну, що робив? Добре людям робив. У мене людина була. Ніщо ков. Ну, я не знаю, що впоїсти. У поліції ж кажуть, дружина загиблого розповіла. Чоловік останнім часом був у пригніченому стані, але причин вважати, що на нього тиснули чи довели до самогубства, у неї нема. Передсмертної записки не знайшли. Наразі основна версія слідства – самогубство. Тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу для з'ясування всіх обставин і причин смерті. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за ознаками статті 115 Кримінального кодексу України – це вбивство з позначкою самогубство. Наразі у справі триває розслідування. Поліція з'ясовує всі обставини трагедії. Злата Лакатош, Станіслав Бабуцький, Сіріус Ньюс. Мікрорайону Підлипники загрожують серйозні підтоплення через вкрадений шлюз і розпродані землі, по яким протікає канал. Цю дамбу збудували у 2009-му. Вона захищала жителів кількох районів від постійних підтоплень. Та після зведення на баланс її так ніхто і не взяв. Тому фактично ремонтувати чи оновлювати нікому. Жителі Підлипників дізналися про проблему минулої весни, коли їх уперше залило водою. Виявилось, злодії викрали шлюз. Осталась открытая труба, конечно, пошла большая вода, мешались МЧС и приняли решение просто эту воду перекрыть, чтобы не было подтопления микрорайона Доманинцы. Они заварили эту дырку, накидали мешков, ну, конечно, когда здесь образовалась большая лужа, ей воде некуда стекать, вода пошла на поле, начала подтапливать наш микрорайон. Через відсутність шлюзу ця частина каналу перетворилася у таку собі ванну з закритою пробкою. Кілька днів злив, вона переповнюється, і уся вода переливається за межі, де розміщені приватні будинки. За 2017 рік цей район затопило тричі. Жителі кількох вулиць досі оговтуються від наслідків. Ось цей дім якраз відновлюють. Тут зіпсований фундамент та підвал. Вода сягала 40 сантиметрів і занадто довго не сходила. На цій вулиці не постраждали лише ті будинки, біля яких місцеві самотужки облаштували зливові канали. Перед цією ситуацією на нашій вулиці, з однієї сторони, люди з допомогою трактора вирили траншеї, потім забетонували, і кожен дім приймає свою воду, і вода не заходить в жилі приміщення. За рік активні мешканці району відправили десяток листів зі скаргами і проханнями відремонтувати дамбу. За висновками комісії, вирішити проблему зобов'язали Оноківську сільраду. Та споруду на їх баланс все ще не передали. Зараз трошки вода висохла, зараз би можна це все робити, але не можуть робити. Проблема передачі цієї споруди, яка була побудована за бюджетні кошти, не передано на баланс жодній організації. Ми не можемо підписати договір, поки дамба не наша. Практично всі документи передали, сьогодні чисто є бухгалтерські там нюанси,
по вартості цієї дамби. І все. Ми вже виділили кошти на це, і я думаю, що теж вже скоро-скоро, на днях, приступимо до його ремонту. Ми виїжджали, дивились, оцінили, це приблизно від 5 до 10 тисяч гривень. А поки онуківці чекають офіційної передачі дамби на їх баланс, Держгеокадастр роздав землі у каналі під сільськогосподарську діяльність, не врахувавши ризики для мікрорайону. Час, коли Держгеокадастр надавав громадянам ці земельні ділянки, вони перебували за межами населеного пункту. Нам не було відомо, що це є дамба чи придамбові якісь території, оскільки відповідно до картографічного матеріалу і наданої інформації Оноківською сільською радою, ці земельні ділянки були обліковані як сільськогосподарські угіддя. Районна ж адміністрація змінила цільове призначення і тепер ці землі для ведення комерційної діяльності. За інформацією місцевих, незабаром тут почнеться будівництво, яке загрожує мікрорайону, а ще серйознішими підтопленнями. Якщо буде производитися застройка цієї території, под коммерческие направления, значит, будет, соответственно, весь микрорайон затоплен. Планируют засыпать, сделать магазин автозапчастей, мойку больших грузовых автомобилей и кафе. Для будівництва власнику земель потрібен буде дозвіл від сільської ради для проєктування. Без нього роботи не розпочнуть. Сільський голова каже, ставитимуть умови забудовнику, щоб будівля зводилась з відступом, не зачіпаючи канал. Крім цього, обіцяють провести громадські слухання для врахування всіх думок. Олександра Туранова, Олександр Ладней, Sirius News. Через підозру у фальсифікації голосів за 8 проєктів громадського бюджету в Ужгороді гроші поки не виділятимуть. Голосування, нагадаємо, тривало впродовж березня. Проте в квітні експертна комісія виявила, що голос однієї особи за один проєкт використали 2-3 рази. Замість майже 14 тисяч голосів поіменно оприлюднили тільки половину списку – трохи більше 7 тисяч. По документах видно, найбільша активність зареєстрована за кілька днів до закінчення. Майже кожну хвилину відбувалось голосування. За добу проектам додавалось по 400-800 голосів. Відбувалося нічне голосування, щохвилину по 2-3 голоси віддавалося за якийсь проект. І що неможливо взагалі, будучи перебуваючи в цій системі, так вчинити, тому що одна особа може проголосувати, якщо вводити всі свої дані, прізвище, ім'я, по батькові, телефон, поштову скриньку і так далі, ідентифікаційний код, то 3-4 хвилини треба на один голос. Зі слів Сергія Варцаби, виявити фальсифікацію вдалося тільки через 2 тижні після завершення голосування. Депутат каже, до нього звернулось більше 10 людей зі скаргами, що їхні голоси просто вкрали. Багато паспортів були сфотографовані, це обов'язково мова була, паспорт, копія паспорту були сфотографовані без знаків, тобто без номера паспорта і серії паспорта, що є порушенням. Також були неправильно вказані або прізвище, ім'я. Разом із 10 депутатами міськради вони подали скарги до Ужгородського міського голови та прокуратури із підозрою на підтасовку голосів у 3 малих проєктах. Зокрема, щодо облаштування класу для ліцею, ігрового майданчика та ремонту приміщення для занять пластунів. Та у 5 великих – щодо футбольного поля та території ліцею «Лідер», облаштування ігрового майданчика та безпечного кварталу на вулиці Михайла Лермонтова. А також організації прибудинкової території для потреб великої громади на вулиці Минайська. Об'єктивність голосування за проект 42 «Молодіжний центр «Пластова домівка» також під підозрою. За словами Людмили Лівак, голови Ужгородського осередку «Пласт», про підтасовку голосів нічого не знали. Головна мета їхнього проекту – зробити належні умови у тих приміщеннях, де займаються 30 дітей. На це потрібно майже 280 тисяч гривень. По-перше, тут треба ці стіни поміняти, тому що вони тут такі прогинаються самі від натиску пальця, і з них періодично відпадає штукатурка. От, і це не є нормально. Треба вікна замінювати, вони не відкриваються взагалі ніяк. Наприклад, там в одній кімнаті тільки одна шибка у вікні. Наскільки зависли гроші і чи виділять їх цьогоріч, взагалі невідомо. Під загрозою бюджетне фінансування понад 3 200 000 гривень для 8 проєктів. Слідство досі триває. За даним фактом є відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Це є шахрайство в особливо великих розмірах. Максимальна міра покарання в рамках цієї статті – до 8 років позбавлення волі. Внесення відомостей до Єдиного державного реєстру не є перешкодою для винесення даного проєкту на сесію міської ради та відтак уже для голосування самими депутатами за даний проєкт.
Тож поки тим, хто чекав на покращення умов та нові можливості завдяки громадському бюджету, доведеться зачекати. Юні пластуни сподіваються недовго, бо займатися та вивчати нове хочуть без перерви. Мені найбільше подобається, коли ми щось разом граємось, щось якісь рухомі ігри, або якісь гарні ігри, і коли робимо майстерку. Це найвеселіше, бо ми все робимо разом. Мені тут подобається те, що ми їздимо на різні табори, тут всі мої подружки, і тут весело. Христина Гозда, Андрій Ніколаєв, Олександр Ладней, Сіріус Ньюс. Цьогоріч на Закарпатті утричі зросла кількість смертей на воді. 17 випадків із початку року. Найбільше зафіксовано в Іршавському районі. За аналогічний період 2017-го було виявлено 5 потопальників. Як надавати першу допомогу тому, хто тоне, сьогодні вчили рятувальники. Найперша рекомендація – не панікувати та чим скоріше витягнути людину із води на берег. Потім покласти на спину, зробити штучне дихання та масаж серця. Вдох 20, ну, зруба 25. Щоб не було 20, 30, 25. Вдох і прямі руки. Тому що якщо ви будете на согнутих руках, той ефект не буде. Самі ж рятувальники кажуть, тренуються 3 рази на тиждень по декілька годин. Вивчають дно ріки та занурюються на глибину. Стверджують, найбільш небезпечні гірські річки в період злив. Дощова погода, зразу піднімається рівень води і річка несе все, що є дерева. В основному сама от погана ситуація то з деревами і з корнями і тому подобне. Тому що сьогодні річка чиста, завтра прийшла повінь, тут застрягло дерево, наприклад. А його ніхто не видить, воно внизу, воно ж притоплено. Також радять купатися тільки у спеціально відведених зонах відпочинку. Їх на Закарпатті, щоправда, є тільки 6 – у Берегівському, Виноградівському, Хуському та Тячівському районах. Адже найчастіше саме через нехтування правилами поводження на воді трапляються нещасні випадки. Якщо ви вирішили купатись на стихійному місці, це в першу чергу робити ніякому разі не можна, але все ж, якщо ж ви нехтуєте правилами, то варто перевірити перш за все дно, чи є воно скелястим, чи немає там досить великої глибини. Ні в якому разі не переоцінювати власні можливості. Якщо ви не вмієте плавати, то краще взагалі не заходити в воду, слідкувати за власними дітьми. Ну і якщо ви побачили факт того, що людина тоне, якщо ви вмієте плавати, звісно, треба надати їй допомогу та покликати на допомогу інших людей. Іван Кузьма, начальник групи водолазно-рятувальних робіт, каже, зараз на Закарпатську область працює тільки 10 рятувальників, і їх просто не вистачає. Це 8 водолазів, 2 водія на область, це 4 чоловіка у Хусті. 6 чоловік маємо тут. Як на рятувальний пост їх не вистачає. І такі функції на нас не положені. Ми маємо таку функцію досить печально вже потім. Що рятування, ми не встигаємо десь поза на відпочинку, щоб когось врятувати. Рятувальники нагадують, основними умовами безпечного відпочинку на водоймах є правильний вибір місць для купання, суворе дотримання правил поведінки на воді та постійний контроль за дітьми. Христина Гозда, Володимир Баранець, Сіріус Ньюс. Здавати гроші на ремонт школи батькам не потрібно. Витрати покриє міський бюджет. На цьому наголосив міський голова Мукачева на сьогоднішній підсумковій нараді з директорами навчальних закладів. Андрій Балога закликав освітян подавати заявки для розгляду на бюджетній комісії міськради. Після формальних процедур централізовано придбають необхідні матеріали. Я би ще хотів до вас зауважити. Давайте централізовано подамо і закупимо. Нічого не треба збирати. Заявки збираємо, вже дехто поподавав заявки. Сьогодні ще бюджетна комісія. Давайте, якщо потрібно, відповідні зміни внесемо, закупимо централізовано всім все, що потребується, щоб у вас були в наявності всі матеріали. 13-річна мукачівка Вікторія Козик перемогла в міжнародному конкурсі з української мови імені Петра Яцика. В олімпіаді брали участь школярі та студенти з України та діаспори. Більше 1000 учасників. Серед 14 найкращих мовознавців. І Вікторія. Дівчинку визнали найкращою серед усіх восьмикласників. Дуже велика конкуренція, дуже багато розумних і талановитих дітей, які б теж хотіли зайняти перше місце. Я така людина, яка йде до своєї мети, якщо я її не досягну, то не можу так. Зараз Вікторія навчається у Мукачівській 11-й школі. Каже, що перемога далася їй зовсім нелегко і лише з третьої спроби. Своїм успіхам завдячує батькам і вчительці. І мої батьки, мої друзі, моя вчителька, вони всі на мене надіялися, всі казали, що я виграю колись, це настане. І ось
Я недавно, мені сказали, що я виграла. Я дуже була вражена і якби дуже рада. Наставниця школярки розповідає, що для перемоги мало знати на зубок лише правила української мови. Ну, легше даються ті завдання, які от підпорядковані різним правилам, орфографічним, пунктуаційним, це легше. А от творчого характеру даються трошечки складніше. Самоосвіта, вміння працювати над собою – це дуже відіграє важливу роль у підготовці до такого конкурсу. Завдяки успіхам у навчанні з 1 вересня дівчинка отримуватиме президентську стипендію. Юна розумниця вже знає, на що її витрачатиме. Я збираю тепер кошти, ну, хочу, в мене мрія, якби подорожувати, бачити світ. І це мене настільки надихає, що я кожен місяць собі збираю гроші і, можливо, кудись поїду. Мирослава Вербищук, Станіслав Бабуський, Сіріус Ньюс. Сьогодні Мукачеве святкує 1122 роки. З цієї нагоди в замку Паланок організували тематичні виставки, костюмовані екскурсії, фаєр-шоу і навіть урочисте запалення святкової ілюмінації. Ходімо святкувати разом. Півтисячі мукачевців зібралися в стінах замку, аби відзначити день народження рідного міста. Святкові заходи тут розпочалися із костюмованої вистави. Одягнені у середньовічні костюми, екскурсоводи розповідали про найважливіші історичні події і постаті Мукачева. Під супровід струнного ансамблю гостей частували солодощами, вином і хлібом зі смальцем, традиційною закарпатською закускою «жирош-кенір». Класно, що люди знаходять час, щоб вшанувати день народження з 1122-річчя рідного Мукачева. Для міста дуже корисно, і це можуть прийти і діти, і дорослі, і сімейне таке, можна сказати, свято, в якому може вся сім'я взяти участь і узнати історію міста, нашого замку. Для дітвори святкування Дня міста стало справжньою казкою. Особливо захоплено малеча спостерігала за вогняним шоу. Вишенька на торті – урочисте увімкнення архітектурної підсвітки замку. Її придбали за кошт спецфонду Мукачівського історичного музею. Відтепер Паланок підсвічують 65 світильників. Завдяки сучасному освітленню Мукачівську фортецю видно за кількадесят кілометрів. У новому світлі замок ще більше вабить своєю загадкою та величністю. Мирослава Вербищук, Єгор Деркачов, Олександр Гриців, Сіріус Ньюс. Минулої доби ситуація на сході держави залишалася складною. Бойовики 49 разів порушили режим припинення вогню. З них 13 разів застосували артилерію та міномети. Один український військовий загинув. Ще троє поранені. Наголосили в прес-центрі операції об'єднаних сил та уточнили. Наші війська вели активну оборону та давали адекватну відповідь противнику, не дозволяючи окупантам витіснити підрозділи із займаних позицій. Найбільш гаряче було на Маріупольському напрямку в районі Водяного та Широкине. Впродовж кількох годин найманці обстрілювали не тільки позиції українських захисників, а й мирне селище Талаківка у передмісті Маріуполя. Окупанти випустили по населеному пункту понад 90 снарядів. А внаслідок обстрілу Авдіївки пошкоджено житловий будинок. У місті Миргород подружжя підірвалося на вибухівці під час робіт на городі. Жінка померла, чоловік в лікарні. Рятувальники просять місцевих жителів ретельно обстежувати територію. А виявивши підозрілі предмети, негайно телефонувати за номером 101. Шестеро людей загинули, ще троє госпіталізовані внаслідок жахливої дорожньо-транспортної пригоди, що сталася зранку на Львівщині. За інформацією правоохоронців, на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Вербляне Буського району зіштовхнулися мікроавтобус «Мерседес-спринтер» і вантажівка. Поліцейські встановлюють причини та особи усіх учасників трагічної аварії. Місцеві кажуть, що у мікроавтобусі поверталися з Чехії заробітчани. Ще одна ДТП зі смертельними наслідками сталася цього дня на Запоріжжі. Там зіштовхнулися легковик «Мазда» і вантажівка «Мерседес». Обидві машини загорілися. Пожежники доклали чималих зусиль, аби загасити вогонь. Шофер легкового автомобіля загинув. А в Рівному, де на одному з перехрест зіштовхнулися «Рено» та «ВАЗ», жінку-водія «Жигулів» затисло в машині, рятувальникам знадобилися спецінструменти, аби визволити потерпілу. Її, як і кермувальника «Рено», госпіталізували.
Державна служба з надзвичайних ситуацій хоче закрити понад 400 торгово-розважальних комплексів, більше 200 шкіл та дитсадочків і 30 лікарень. Усе через грубі та масові порушення правил пожежної безпеки, які не усуваються роками і загрожують життю та здоров'ю відвідувачів, учнів та вихованців. Про це сьогодні на засіданні уряду заявив очільник відомства Микола Чечоткін. За його словами, співробітники служби перевірили більше 13 тисяч закладів. Недоліки в організації протипожежної безпеки сягають захмарних цифр. Хоч промоніторили менше половини, серед найпоширеніших і системних порушень – несправність пожежної сигналізації, захаращеність або ж взагалі відсутність шляхів евакуації, вогнегасників та систем протипожежного захисту. Найгірша ситуація в Чернівецькій, Волинській, Дніпропетровській та Одеській областях. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман доручив представникам місцевої влади, де розташовані такі об'єкти, провести додаткові перевірки та навести лад, а також запропонував організувати в одному із закладів показові навчання. Серед головних власних проблем та проблем країни в цілому українці назвали корупцію. Військові дії на Донбасі, стрімке зростання цін та високі тарифи на житлово-комунальні послуги. Про це йдеться у даних дослідження, яке у березні проводилося соціологічною групою «Рейтинг» на замовлення Міжнародного республіканського інституту. Зазначається, що соціологи попросили співвітчизників вказати, які негаразди найбільше позначаються на їх благополуччі та стримують загалом розвиток держави. Також серед проблем українці найчастіше називали безробіття, питання охорони здоров'я, некомпетентність влади та політичну нестабільність. Близько 10% опитаних переймаються падінням курсу гривні. 7% найбільш болісно сприймають затримку зарплат чи пенсій, а також свавілля злочинності. 5% українських громадян найголовнішим негараздом вважають забруднення довкілля та стан екології загалом. У місті Дніпро виявили схованку з чималим арсеналом зброї. Повідомили в поліції Дніпропетровської області й уточнили. У схроні було 37 мін, майже 300 гранат, понад 500 патронів, запали, постріли до гранатомету та інші армійські боєприпаси. Правоохоронці припускають, що усе це зловмисники привезли із зони бойових дій на Донбасі. Небезпечні знахідки вилучили та направили на експертизу. Відкрито кримінальне провадження. Слідство шукає тих, хто налагодив канал постачання боєприпасів зі сходу країни. Правоохоронці Києва перейшли на посилений варіант несення служби напередодні та в день фіналу Ліги чемпіонів, повідомив начальник столичного управління Нацполіції Андрій Крищенко. І додав, очікується, що на матч, який відбудеться 26 травня на стадіоні національного спорткомплексу «Олімпійський», приїде понад 50 тисяч уболівальників з різних країн. Основна загроза, на думку силовиків, може бути терористична, тож поліцейські активно співпрацюють із СБУ. Також готуються до можливої активізації дрібного криміналітету, хуліганів та кишенькових злодіїв, не виключені бійки між футбольними фанатами. Тому для охорони громадського порядку на вулиці Києва виведуть посилені наряди патрулів. За словами першого заступника міністра внутрішніх справ Сергія Ярового, планують залучити близько 12 тисяч правоохоронців, поліцейських, нацгвардійців, прикордонників, кінологів, патрульних, вибухотехніків і поліцейських кавалеристів. Окрім вулиць, під особливий контроль візьмуть фан-зони, вокзали, аеропорти, готелі, парки столиці, особливо поблизу стадіону. Напередодні силовики провели кілька тактичних навчань, аби в режимі максимально близькому до реального відпрацювати дії підрозділів, зокрема налагодження діалогу із фанами, евакуацію глядачів, припинення масових безладів. В посиленому режимі працюватимуть і рятувальники. Вони здебільшого наглядатимуть за пожежною безпекою в місцях масового скупчення людей. У понеділок у Демократичній Республіці Конго почалася вакцинація від вірусу Ебола. ВООЗ відправила до країни понад 7,5 тисяч доз експериментальної вакцини. 540 з них виділили для міста Мбандака, де підтверджено 4 випадки смерті від лихоманки. На перший етап вакцинації мобілізувати людей в Мбандаці було неважко. Вакцинуватимуть кільцевим методом. Тобто зроблять щеплення всім, хто контактував із зараженими вірусом. Медичні працівники також пройдуть вакцинацію. Ми дуже раді, що отримали вакцину. Лихоманка Ебола дуже важко лікувати. Вона часто призводить до смерті. Тому медпрацівники екваторіальної провінції раді, що будуть захищені.
Для вакцинації використовують експериментальні ліки, які поки що не мають ліцензії. Їх створила компанія Merck. Вакцину успішно протестували на добровольцях у Гвінеї у 2015 році. Випробування показали, що вона безпечна і надійно захищає від вірусу. До ДР Конго прибуло 30 гвінейських медиків, які проводили вакцинацію у своїй країні. Тепер вони допоможуть конголезським лікарям. Якщо нам вдасться зупинити поширення вірусу, то це принесе користь міжнародній науковій спільноті. Ми продемонструємо, що вакцина успішно пройшла випробування в Гвінеї та Сієра-Леоне і також ефективно допомагає тут. Під час нинішнього спалаху в ДР Конго ВООЗ зареєструвала 46 підозр на лихоманку Ебола. З квітня вже померло 26 осіб. Північна Корея запросила журналістів із деяких країн, щоб ті стали свідками демонтажу тестового ядерного полігону Пунгері. Проте список представників ЗМІ з Південної Кореї Пхеньян довго відмовлявся затверджувати через військові навчання, які проводить Сеул і Вашингтон. Утім, 22 травня список південнокорейських журналістів все ж було затверджено. Про це оголосило Міністерство уніфікації Південної Кореї. Цього ранку уряд надав список із 8 журналістів північній стороні через канал комунікації Пханмунджом. І північна сторона прийняла цей список. Інші журналісти вже прибули в північно-корейський порт Вонсан. Однак їм кажуть, що поїздка на Пунгері поки неможлива через погану погоду. Імовірно, так влада намагається їх затримати, щоб дочекатися південно-корейських журналістів. Водночас переговори на вищому рівні між Північною і Південною Кореєю найімовірніше відновляться після 25 червня, коли завершаться військові навчання. Про це повідомив представник Південно-Корейської президентської адміністрації у Вашингтоні. Заяву він зробив після завершення зустрічі президентів Дональда Трампа і Мун Дже Іна. Два лідери обговорили нещодавні заяви Північної Кореї щодо Південної Кореї і США, а також шляхи вирішення будь-яких проблем, які можуть виникнути в процесі денуклеаризації КНДР. Держсекретар США Майк Помпео на прес-конференції також зазначив, що, як і раніше, йде підготовка до зустрічі президента Дональда Трампа і глави КНДР Кім Чен Іна. Вона запланована на 12 червня і має відбутися в Сінгапурі. Раніше Кім Чен Ін заявляв, що через військові навчання саміт виявився під загрозою зриву. Учені збираються краще вивчити сотні відкритих планет за межами нашої сонячної системи. У цьому допоможе новий космічний телескоп, який назвали Хеопсом. Його розробили, зібрали і протестували в Бернському університеті у Швейцарії. А нині уже в Мадриді готують до польоту. Експерти кажуть, що він допоможе дати відповіді на багато запитань. Ми хочемо дізнатися, із чого зроблені ці планети. Хочемо знати, наскільки вони гарячі, який склад їхньої атмосфери, їхню структуру. Ми хочемо знати температуру поверхні, чи є там вода і, зрештою, чи є на них життя. Хеопс вивчатиме крихітні точки планет тоді, коли ті проходитимуть повз свою зірку і перебуватимуть у її промінні. Так можна буде дізнатися розміри цих небесних тіл. Маса і радіус – два дуже важливі параметри. Завдяки ним можна дізнатися середню щільність. А це дасть нам багато інформації про склад планети. Приміром, ми можемо відразу сказати, із чого планета – газу чи твердої породи. Телескоп доставили в лабораторію Airbus. Тут його буде інтегровано з космічною платформою. На нього також встановлять сонячні панелі, двигуни та радіопередавачі. Ми не намагаємося відкрити нові планети. Ми хочемо вивчити ті, які вже знаємо, визначити їхні розміри. Ми зробимо це першими. До цього методи вимірювань були недосконалими, хоч це наземний чи космічний телескоп. Тепер експертам Європейського космічного агентства треба вибрати найкращі для дослідження планети. Вони закликають інших учених всього світу подавати свої пропозиції. Підготовка до запуску триватиме до жовтня. Потім телескоп відправлять на космодром Куру у французькій Гвіані. Запустити планують наприкінці року. Такими були новини 23 травня. Sirius News – те, що відбувається насправді.